Відставка Разумкова. Чи знайдуться голоси і хто може стати новим спікером парламенту? Іспанія виділить 200 мільйонів євро на відновлення острова Ла-Пальма. Виверчення вулкану Кумбрев'єха не вщухає. Мультимедійний проєкт «Характерник». Головні герої – українські вояки, які брали участь у бойових діях на Донбасі. На годинниках 12-та і далі поговоримо про головні новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. Добрий день. На Донбасі за минулу добу 4 ворожі атаки. Втрат серед українських армійців немає. Супротивник бив у напрямку Лебединського з протитанкових та автоматичних гранатометів. А біля Водяного обстріляв українські позиції з мінометів 82-го калібру. Наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Після вихідних статистика поширення ковіду дещо знизилась. За попередню добу в Україні 4821 зараження. Найбільше на Буковині, Харківщині, Чернігівщині та Дніпропетровщині. Від ускладнень померли 114 людей, ушпиталили понад 2000 інфікованих, одужало удвічі менше. За даними ресурсу, що відстежує ситуацію з коронавірусом у світі, Україна на 19-му місці за поширенням і кількістю смертей від ковід. Повністю вакциновані в країні 5 мільйонів 770 тисяч громадян. Напередодні у світі від коронавірусної інфекції померло понад 4,5 тисячі людей. За добу близько 300 тисяч заражень. Найбільше у Великій Британії, Туреччині, Сполучених Штатах і Росії. В Ізраїлі третя доза стала обов'язковою для завершення ковід-вакцинації. Тим, хто не має бустерного щеплення, заборонено перебувати в закритих громадських приміщеннях, тобто відвідувати крамниці, спортзали чи культурні заклади. А Швеція дозволила 15-річним підліткам вакцинуватися проти коронавірусу без згоди батьків. Голову Верховної Ради Дмитра Разумкова можуть зняти з посади вже цього четверга. Про це зазначають окремі народні депутати від монобільшості. Головний претендент на крісло спікера – Руслан Стефанчук, депутат від пропрезидентської фракції «Слуга народу» і чинний перший заступник Разумкова у президії. Також у ЗМІ заговорили і про іншого кандидата – керівника цієї ж політсили Олександра Корнієнка. Нагадаю, наприкінці минулого тижня очільник монобільшості Давид Арахамія почав збирати підписи за відставку Дмитра Разумкова. Щоб винести це питання на розгляд парламенту, їх потрібно 150. У Трускавці на з'їзді фракції «Слуга народу» підписи зібрали. Для звільнення голови Верховної Ради має бути щонайменше 226 голосів за під куполом. Дмитро Разумков прокоментував відповідну інформацію сьогодні на Погоджувальній Раді. Я бачу в засобах масової інформації інформацію про те, що голосування може відбутися у вівторок, середу, і хотів би всім нагадати, що ми живемо з вами за регламентом. І процедури, в тому числі і відкликання з посади голови Верховної Ради України, відбуваються за регламентом, згідно 76 і 77 статті. Інакшого не буде. Поки я голова Верховної Ради, тут буде працювати закон. Потім, що буде, подивимось, можемо робити так, як це було в позаминулий четвер. Але поки що регламент і Конституція будуть працювати і в стінах Верховної Ради, сподіваюся, за її межами. Грузинська опозиція скликає мітинг на підтримку Міхаїла Саакашвілі. Зібратися планують сьогодні о 15:00 в замку Руставі. Прем'єр-міністр країни Іраклій Гарібашвілі заявив, що екс-президент планував провокації під час протестів, зокрема убивства активістів. Також він повідомив, що затриманий вимагає депортувати його в Україну, однак зауважив, Тбілісі зробить це через 6 років після виконання судових вироків. Місцеві ЗМІ довідалися, як саме Саакашвілі потрапив до Грузії. Повідомляють, що він дістався з України до Поті на паромі, переховуючись в кабіні вантажівки. 12 мільйонів документів з компроматом на світових лідерів та знаменитостей. Міжнародний консорціум журналістів-розслідувачів оприлюднив архів Пандори. У ньому понад 600 медійників із 117 країн світу проаналізували внутрішні папери 14 офшорних реєстраторів. З-поміж інших світових лідерів офшорні статки, зокрема, знайшли в прем'єрів Чехії та Пакистану, короля Йорданії, сім'ї президента Азербайджану та близького оточення Путіна. Над українською частиною проєкту працював ресурс «Слідство інфо». Зокрема, досліджували діяльність Приватбанку і відмивання коштів вищим керівництвом країни.
На ці матеріали вже відреагували в офісі генпрокурора. Ірина Венедіктова заявила, що ці дані не стали для них несподіванкою, а їхня достовірність – під питанням. Також Венедіктова заперечила інформацію, що, мовляв, офіс генпрокурора гальмує розслідування справ Приватбанку. Україна вдруге відзначила День територіальної оборони. Це свято тих, хто першими даватиме відсіч загарбникам у разі вторгнення в міста і села. Серед них і професійні військовики, і ті, хто ніколи раніше не тримав зброю в руках. Свій день бійці зустріли на полігонах, де вдосконалювали майстерність. Ось там умовна лінія кордону із сусідньою Білоруссю. За легендою, ворог намагається пробратися на нашу територію. На підмогу викликає штурмову авіацію. Диверсійна група засіла в лісі біля кордону. Щоб її знешкодити, розгорнули цілу спецоперацію. Заручилися вогневою підтримкою бойових винищувачів і гвинтокрилів. Так бійці тероборони на Волині вчилися захищати свої міста від можливого ворожого вторгнення. Адже більшість із них не має бойового досвіду. Це люди різних професій та віку. Дехто зброю в руках тримав ще за часів служби в армії. Як ми будемо всі вдома сидіти, знаємо, що наш ворог не спить, то так нічого не вийде. Треба комусь захищати кордони. Такі навчання вкрай важливі, кажуть бійці. І працювати ще є над чим. Це дуже потужно, тому що ми маємо унікальний людський ресурс, де люди проходили службу, вони навчені. І тому ми маємо зараз в територіальній обороні це застосовувати. А це вже Рівненський полігон. Тут бійці тероборони змагаються за звання найкращого стрілецького взводу. На вогневий вишкіл вийшли резервісти з усієї України. Є завдання знищити диверсійну розвідувальну групу, яка знаходиться у визначеному місці. Вони вдягають спеціальне обладнання і з цим спеціальним обладнанням пробують її ту диверсійну групу знищити, або захопити, або заблокувати. Воювали один проти одного, а ще рятували пораненого побратима. Ногами обтіваю, тримай! Тримай, тримай! Ті знання, які вони мають, вони на практиці виправдають себе і нададуть достойну допомогу, спасуть життя. Конкурс на найкращий стрілецький взвод провели вперше в Україні. Перемогу здобули резервісти оперативного командування «Південь». Ми навчаємо людей, ми навчаємо добровольців, які до нас приходять, ми навчаємо резервістів, які підписали контракт, щоб максимально швидко, я кажу, від години і до декілька діб, щоб розгорнути повну систему територіальної оборони і взяти під контроль всю ситуацію, яка може виникнути. За словами командувача тероборони, її підрозділи укомплектовують від початку війни на Донбасі. Наразі вони є в усіх областях України. Кирило Воронко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер». Напередодні Дня захисника вітчизни в Софії Київській відбувся незвичний мистецький захід. Головні герої мультимедійного проєкту «Характерник» – не артисти, а українські вояки, які брали участь у бойових діях на Донбасі, їхні матері, дружини та діти. Ігор брав участь у боях під Іловайськом, де був серйозно поранений, отримавши кулю в печінку під час проходження зеленого коридору. Вони виходять на сцену по одному. В старовинних вишиванках кожен зі своєю особистою історією боротьби. Вишита сорочка для захисника України – не просто одяг. Це споріднює тебе з минулим, з людьми, які носили ці вишиванки, які захищали, боронили нашу незалежність, здобували незалежність. Відчуваємо зв'язок. Це, по-перше, це гордість, це наша історія, це минуле і минуле людей, наших предків, які боронили нашу країну. Бессарабія, Волинь, Надніпрянщина, Поділля, Слобожанщина – 14 воїнів з 14 історичних регіонів України. На сцені зворушливі обійми з рідними і навіть освідчення в коханні. Так, так, вона сказала так! Театралізоване дійство занурює глядачів в історію української героїки – від козака до сучасного воїна-захисника. Утілити саме цей історичний зв'язок мали на меті автори проєкту. Це досить унікальний захід, тому що характерник – це уособлення українського військового і української ідентичності одночасно. Це можливість показати, що ми, українці, є сильним народом і що наші захисники, вони є справжніми уособленнями козака. Кульмінація заходу – так званий танець зі смертю козака-характерника. Існування цієї легендарної касти українського козацтва – історично доведений факт. Це люди були, ну, козаки, які мали паранормальні можливості. І вони
Да, і вони під час бойових дій вони робили такі речі неймовірні. Вони краще в розвідці були, вони могли передбачати дії, вони могли лікувати. Видовищний бій козака-характерника зі смертю символічно завершується перемогою життя. Ольга Клюєва, Василь Сініцин, новини, телеканал «Інтер». Забрав цигарок і продуктів майже на 100 тисяч гривень і зник. Поліція Київщини затримала крадія, який вдерся до магазину в Бориспільському районі. Під час трусу у веселі грабіжника виявили чималий арсенал зброї. Зокрема, два протитанкові гранатомети, гранату, рушницю, пістолети і інструменти для зламування замків. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Вказана особа вже нам відома, і вона притягалася до кримінальної відповідальності саме за скоєння злочинів корисливо-насильницької спрямованості. А саме це були розбійні напади у складі організованої злочинної групи на приватне помешкання громадян. Збирають гроші і латають найаварійніші ділянки доріг. На Прикарпатті жителі кількох сіл самі взялися лагодити автошляхи, бо ними вже відмовляються їздити автобуси, а від чиновників лише обіцянки. Жанна Дучак продовжить. Ця дорога місцевого значення сполучає чотири великі села з центром Богорочанської громади. Михайло – водій рейсового автобуса, щодня тут проїжджає 14 разів. Каже, від такого керування ноги вже болять. Не встиг натиснути на газ, як знову треба гальмувати. Та й до СТО навідується чи не щодня. То різора в ломісті, то ще щось. Ну а що робити? Ми між селами Саджава і Глибоке. Звідси починається саме шляхове пекло. 6 кілометрів суцільного бездоріжжя. Капітальний ремонт тут востаннє робили більше 30 років тому. Полагодити дорогу селяни просять не один рік. Та відповідь завжди одна – немає грошей. Далеко село знаходиться від дороги державного значення, 11 кілометрів, тобто на такі села увага взагалі не звертається. Тож жителі Саджави зібрали гроші, відремонтували найбільші аварійні ділянки дороги Самотужки. Ідею підхопили сусідні села. Пенсіонери здавали, казали, що ми от відкладаємо трохи грошей на лікарство, остальне даємо на дорогу, бо неможливо доїхати навіть до тої лікарні ж. Скоро, щоб їхала до нашого села, їй треба їхати хвилин 40. Назбирали вже на Хмелівку десь вище 70 тисяч, та й Глибоке вище 100 тисяч. Але Самотужки полагодити всю дорогу все одно селяни не в силах. Тому й вирішили вимагати ремонту радикально – перекрити міжнародну трасу Мукачево-Львів. Однак акції завадили чиновники, спрацювали на випередження, зустрілися з людьми і запевнили – шлях відремонтують. Визначаємо об'єкти, і визначаємо, які роботи треба провести на цій ділянці дороги. Де є можливість зробити ямочний ремонт, робимо ямочний ремонт. А от за капітальний ремонт шляховики обіцяють взятися наступного року. В Богорчанській селищній раді кажуть, готові своїм коштом підготувати проєктно-кошторисну документацію. Якщо говорити про цілу дорогу, це, умовно кажучи, десь її вартість ремонту була б 70-80 мільйонів. Це теж нереально. Ми розуміємо, що якщо область має дорожнього фонду на місцеві дороги десь там 300 40 мільйонів, якщо не точно, але 340 мільйонів, то 80 мільйонів, тобто одну четверту там частину, чи третю навіть, ніхто нам не дасть. Із 12 кілометрів чиновники обіцяють відремонтувати половину. Селяни ж хочуть у це вірити. Та якщо їх знову обмануть, обіцяють перекрити трасу. Жанна Дучак, знову Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Влада Іспанії виділить понад 200 мільйонів євро на відновлення острова Ла-Пальма. Там уже третій тиждень триває виверження вулкану Кумбре-В'єха. Його активність не вщухає. Обвалилася північна стінка кратера. Це пришвидшило потоки лави, що стікають до узбережжя. Вони вже зруйнували майже 1000 будинків. З небезпечної території евакуювали понад 6 тисяч жителів. Минулося без постраждалих. У вівторок Кабінет міністрів ухвалив пакет дуже потужних заходів щодо реконструкції інфраструктури острова. Це допоможе розв'язати проблеми водопостачання, зайнятості, сільського господарства, туризму, податкових пільг на загальну суму 200 мільйонів євро. Я хочу передати всю солідарність іспанського народу. Сьогодні ми з вами ближче, ніж будь-коли. Екологічна катастрофа в Каліфорнії. Через прорив водогону бурової вишки в океан вилилося 3 тисячі барелів нафти. Вона утворила пляму площею близько 35 квадратних кілометрів. Пляжі уздовж узбережжя забруднені, на берег викинуло мертву рибу та птахів. Фахівці з'ясовують причину аварії.
У Туреччині рекордна посуха. Через два аномально сухі роки тисячі фермерів по всій країні стикнулися з нестачею води, що знищила їхні врожаї. Селяни були змушені копати свердловини або цистернами доправляти воду на поля. Однак витрати на це нівелюють заробітки від сільського господарства. І за прогнозами експертів, через зміни клімату посухи дедалі гіршатимуть. І це ставить під загрозу продовольчу безпеку країни. У нашому регіоні була проточна вода, і ми поливали наші поля. Потім нам довелося копати колодязі, ми брали з них воду з глибини 15-20 метрів. Тепер ми дійшли до того, що викачуємо воду з колодязів за оглибшки 90-100-150 метрів. Але через посуху, яка триває останні два роки, ці свердловини також висохли. Цьому немає кінця. У Барселоні десятки тисяч людей влаштували ходу з нагоди четвертої річниці референдуму за незалежність Каталонії. Минулося без сутичок. Нагадаю, офіційний Мадрид визнав проведення цього референдуму та його результати неконституційними. Лідер каталонських сепаратистів Карлес Пучдемон перебуває на Сардинії в Італії. Сьогодні на судовому слуханні там вирішуватимуть, чи видавати його Іспанії. Демонстранти закликали політичне керівництво Каталонії продовжувати курс на відокремлення від Мадрида. КНДР відновила зв'язок із Південною Кореєю. Через військову лінію Пхеньян прийняв телефонний дзвінок з Сеула. Напередодні Кім Чен Ын заявив, що це частина зусиль з поліпшення відносин і побудови миру на півострові. КНДР припинила всі контакти з Півднем у червні торік і навіть підірвала офіс з міжкорейських зв'язків у технопарку Кесон. Тоді у Пхеньяні заявили, що розчаровані позицією Сеула та не мають про що говорити з його представниками. У Венесуелі подружжя створила рятувальний центр для лінивців. Через вирубування лісів в Україні ці тварини переміщуються до мегаполісів, а там часто гинуть. Як усе почалося та скількох уже врятували, розкаже Катерина Кравець. Ось тут, на лісистих околицях Каракаса, Хеді та Хуан Карлос Родрігеси зазвичай випускають урятованих лінивців. Після того, як ті пройшли в них реабілітацію. Як мило, він танцює на деревах, він вільний. Усе почалося із Чуві. Так назвали першу врятовану тваринку. Ми якось вийшли закупитися. Бачимо, люди скупчилися навколо чогось. А там лінивець. Він здавався мертвим. Ми відвезли його до ветеринара. Чуві вдарило електричним струмом, коли він заплутався в дротах. Тваринка втратила частину передньої кінцівки, а дві задні були дуже обпечені. Він не вижив би сам у джунглях. Тож подружжя вирішило його прихистити. Нам довелося багато чого навчитися, як доглядати за лінивцями. У Чуві розвинулася якась інфекція, тож ми почали всюди шукати інформацію, порад від ветеринарів. Нам неабияк допомогли фахівці з Коста-Рики. За кілька місяців ми й самі стали фахівцями з реабілітації лінивців. Перший урятований лінивець став символом їхнього центру порятунку та реабілітації. Подружжя вже реабілітувало понад півсотні лінивців. Наразі в їхній квартирі відновлюють сили ще шестеро тварин, щоб зрештою повернутися в джунглі. Одного з них покусали собаки. Інший, іще немовлям, залишився без матері. Решту вдарило електричним струмом. Аби прогодувати їх, я щодня виходжу шукати листя з окремих дерев, як от маджуа, ягрумо або каучук. Його потрібно майже 2 кілограми. На день. Щоб профінансувати діяльність центру, Хеді розробила низку товарів із зображенням Чуві, починаючи з капелюхів та чашок і закінчуючи футболками та сережками. Подружжя мріє зрештою відкрити більше центр, де б могли надавати допомогу і іншим травмованим тваринам. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. У Римі через пожежу обвалився стародавній міст. Його звели понад 150 років тому. Чому зайнялося, невідомо. За словами очевидців, спершу спалахнули прибудови, розташовані під спорудою. Унаслідок пожежі кілька частин мосту впали в річку Тибр. Чимало навколишніх будинків залишилося без світла, води та газу. В Індії літак застряг під пішохідним мостом. Інцидент стався на трасі поблизу столичного аеропорту. Як виявилося, одна з авіакомпаній продала списаний борт новому власникові, і коли переганяли повітряне судно в нове місце, не розрахували розміри літака і пішохідної споруди.
Україні напередодні відзначали День учителя. Його традиційно святкують у першу неділю жовтня. Нині у вітчизняних закладах середньої освіти працюють понад 440 тисяч педагогів. За версією Global Teacher Prize Ukraine, а це світова щорічна премія для освітян, найкращим учителем року став викладач української мови та літератури Артур Пройдаков. Він переїхав до столиці з Луганщини, веде телеграм-канал про підготовку до ЗНО, тематичну платформу TikTok і записує підкасти з літератури. Переможець отримує 250 тисяч гривень і підтримку держави у розвитку власних освітніх проєктів. А наші кореспонденти відшукали на Київщині заслужену вчительку України, яка у свої 60 не тільки викладає, а й пише книжки та реставрує старі ляльки. Марина Глущенко продовжить. Клей, голка з ниткою, тканина і творчі ідеї – це все, що необхідно, щоб надати старим лялькам нове життя. Покрила клеєм, воно засохло як дерево, тоді три рази акрилом покрила, знов лаком, і воно вийшло як дерево. Надія Васильівна – заслужений вчитель України. За 30-річний професійний стаж вона зібрала 7 почесних відзнак. Та в рідній школі її цінують не лише за педагогічний талант. У свої 60 жінка власноруч виготовляє лялькові шедеври. Я вже просто тут вишила сама хрестики на нього, а цьому рушнику баба ткала ще десь після воєнної Першої світової війни. З дитинства мріяла створити цілий ляльковий світ, і на сьогодні в майстрині колекція з понад 700 власних іграшок. Деякі з них тримає у школі. Я шила ще в дитинстві ляльки, роздавала меншим дітям. Почала робити їх, одягати, ну так, телебачення, картини, щось подивилась, прочитала, зроблю. Щоб створити один образ, потрібно декілька днів, тижнів, а іноді й місяців, розповідає вчителька. Усе залежить від розміру іграшки. Використовує як нові, так і вживані, як натуральні, так і штучні тканини. Їх разом зі старими ляльками до пані Надії приносять з усього Макарова. Вона вже трошки і така жовтувата, не чисто біла, але зрозуміло, якщо їй більше 100 років, до яка ж вона може бути. Натхнення майстриня черпає з кіно та інтернету. Особливу увагу приділяє національним українським костюмам. Я дивлюся історичні картинки, значить, по періодах. І якщо щось гарне, воно так впадає в око, то я його зберігаю для себе і потім вже беру натхнення. Окрім рукоділля, пані Надія пише книги. Вона співавторка кількох видань з історії рідного краю. Одне з них зберігається в шкільній бібліотеці. Тут нас іде п'ятеро, де ми вирішили, що ми напишемо таку книжку. Це не повне вже видання, вже третє є, де узагальнимо все, що можна узагальнити по історії Макарівщини. Своїм активним способом життя жінка завдячує дітям. Саме вони підтримують у ній бажання робити свій внесок у майбутнє поколінь. Марина Глущенко, Василь Сінісин. Новини, телеканал «Інтер». У Києві на Толоку вийшли десятки людей, щоб причепурити совські ставки. Зібрали гори непотребу, який засмічує водойму та прилеглу територію. Та, як кажуть самі активісти, марно. Чому про це далі? Озброїлися пакетами і рукавичками, йдуть на генеральне прибирання. Зо 20 киян організувалися і вирішили навести лад на столичних совських ставках. Знайшли сьогодні багато пляшок від горілки, знайшли пляшки від боярышника. Що далі в хащі, то цікавіші знахідки. Люди смітять тут, на жаль. Кияни зазвичай приїжджають сюди відпочити компанію, посмажити м'ясо. І це попри занедбану територію, аварійні дерева та розкиданий непотріб. Треба враховувати, що дерева старі, щоб безпечно людям було пересуватися, бо тут люди і велосипедами їздять, і з дітлахами гуляють. Треба деякі гілки прибрати до того, як вони впали комусь на голову. Щоб вивезти все це сміття, пакетів виявилося замало. От пилка. На довгій ручці. Зручно гілки, які ще на деревах, але які вже аварійні. Пилка з короткою ручкою. Те все впало, але велике не можна віднести. Граблі – це взагалі наш основний інструмент, тому що з води доставати пакети, пляшки. Кілька годин роботи і ось результат – сміття зібрали. Та самими тільки суботниками, кажуть активісти, проблеми не вирішити. Інша річ, якби тут облаштували екопарк. Тут гніздяться купа птахів, тут є червонокнижні, черепахи.
Тобто тут такий осередок природи посеред міста. Це можна підтримувати для того, щоб воно було природою серед міста для місця. Чиновники кажуть, створення парку вже погодила столична комісія з питань екології. Далі справа за депутатами. Це перспективна територія для створення парку. Фактично прибираємо цю територію від сміття. Минулого тижня відбулося засідання постійної комісії з питань екології Київської міської ради, на якому була підтримана ініціатива про створення на цій території парку. Далі у нас є процедурні кроки, які ми повинні витримати, але сподіваємося, що ми їх досить швидко пройдемо. За це ще повинна проголосувати Київська міська рада, але думаю, з цим проблем не буде. Під екопарк віддадуть 19 гектарів ставків. Проєкт землеустрою має розробити «Київзеленбуд». Тарас Пилипець, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». І поки що це все. Свіжу порцію інформації чекайте в ефірі уже о 17:40. До зустрічі.